Це перехрестя вулиця Руська та Коперника. Робітники встановлюють турнікет з обмежувачем. Забор варимо, пішохідний перехід закриваємо. Люди привикли, вони тут живуть, привикли по тому пішоходу і ходити. І вони от не можуть без цього. От ми там загородили, вони переходять до автобусів. Як для мене то не добре. Я інвалід з палкою, мені треба ходити, наприклад, як тут закриють, то йти аж сюди. І вертатися сюди до зупинки, то трошки накладно. Бо я тут недалеко працюю і знала, що перенесли пішохід. Можливо, тернополяни привикли сюди переходити. Не знаю, не можу сказати, чи це добре, чи це погано. Заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернополя Андрій Дроздовський каже. Зв'язку з тим, що там ставалися часті дорожньо-транспортні пригоди за участю пішоходів, зв'язку з тим, що розташування існуючих пішохідних переходів мішало руху транспорту і пішоходи попадали, скажімо так, при повороті транспорту з Коперника на вулиці Руської, попадали під, скажімо, конфлікт виникав пішохода з автомобілем. Тому ми перенесли цей пішохідний перехід в сторону зупинки по вулиці Руській і перенесли вглиб вулиці Коперника існуючий пішохідний перехід. Також ми плануємо ще перенести пішохідний перехід по вулиці Січових Стрільців в сторону воєнкомату. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.